Работаешь у автомобиля? Немедли. Пока на улице столбовой. Мужчина разгружал припаркованный автомобиль. Двое злоумышленников через окно вытащили сумку с его личными вещами и деньгами. Полиции удалось почти сразу задержать воров. Ими оказались граждане одной из стран Закавказья в возрасте 36 и 32 лет. Одного из них задержали недалеко от места преступления, а другой сбежал на собственном автомобиле. Однако его остановили аж на Левитана. Останній вже був судимий за майновий злочин. Викрадені речі у них вилучені. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. За скоєння крадіжки чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі.